сьогодні хочу попрацювати з дівчатами для того, щоб вони мені дали задоволення. Все ось так дуже просто зрозуміло, але я хочу, щоб і вам було задоволення. Тому поставте спочатку лайки, напишіть комент, напишіть, що вам подобається в моєму YouTube-каналі, чи не подобається. Напишіть, чи подобається вам шарлотка. Ха, це я вже зробив анонс. І потім подивимось. Дзвіночок, як завжди, і за це я вам буду дуже вдячний. Можу вам зробити ось так. Можу вам, якщо це відео набере 1000 лайків, наступний сюжет проведу іспанською мовою. Я, до речі, не знаю жодного слова по-іспанськи. Тому давайте піднатиснемо, і, можливо, я вивчу іспанську мову. Якось так. Отож, готуємо дівчат. Точніше, готуємо шарлотку. Це жіноче ім'я французьке. І ця страва, вона є просто унікальною у всьому світі. Це ніжно, прекрасно і смачно. І ще це той один з небагатьох десертів, який я пам'ятаю з самого дитинства. Дівчину шарлотку будемо готувати в дівчині Крістал від компанії Франки. Це моя духовка, тому сьогодні жіночий день на моїй кухні. Отож, беремо яблука. Яблука зараз сезон, і вони прекрасні, вони круті, і їх треба їсти. Спочатку я їх почищу, але мені треба ще апельсин. І оп, у мене з'явився апельсин, і ми будемо поливати яблука апельсиновим соком, для того, щоб вони не потемнішали, щоб вони стали крутими. Якщо ви хочете, ви можете приходити на мій сайт, там є рецепти справжньої французької шарлотки, а також, якщо хочете собі купити якусь кухонну утварь, ножі, вінчики, мисочки різні, кастрюльки, то обов'язково заходьте на мій сайт, або, можливо, хочете собі футболочку або худі, там в мене все є, посилання під цим відео. Беремо яблука, нарізаємо кубиком, заливаємо апельсиновим соком і будемо взбивати бісквіт для шарлотки. Я вже давно зрозумів, що якщо у вас ви відчуваєте багато прикольних запахів і ароматів більше, ніж інші люди, це означає, що ви потенційно можете бути кухарем. Особисто я додав сюди апельсиновий сік, яблука і ваніль, і це для мене новий шок, тому що вони втрьох об'єдналися в один аромат. Я зараз втрачу свідомість. Ну, в цілому можна вже їсти. Але давайте зіб'ємо тісто. По-перше, я ось ці шкірки, їх треба викидувати, але вони мені так подобаються. Я їх їм поки готую шарлотку. Вони дуже прикольні. Далі, беремо 5 яєць, збиваємо їх, потім вимішуємо дуже ніжно, борошно. І додаємо трішки ванілі. Па-бам! Оце я обожнюю. Все розлітається. Ви мене чуєте? Це як на будівництві. Я просто збиваю яйця з цукром на великій швидкості. Просто подивіться, гарна пишна піна, це точно потрібно. І тепер обережно і ніжно вводимо сюди борошно і такими рухами по колу ніжно все розмішуємо. Ось таку мисочку можете купити в мене в онлайн-магазині. Традиційно перша шарлотка була готувалася і називалася саме шарлоткою, тому що в неї була ось така конусна форма. Потім ця форма видозмінилася, вона стала ось такою, і її почали використовувати для кексів, для різних речей. Але якщо ви хочете бути коректними, готуйте шарлотку саме в такій формі, і тоді це буде більш коректно називати шарлоткою. Але мені це не супер важливо, просто вам розповідаю історію, що ви були в курсі справи. Тепер я змащую вершковим маслом форму і присипаю трішки борошну. Це називається французька рубашка або французька сорочка. Так краще потім діставати нашу шарлотінку. Зараз вливаємо тісто, вкладаємо яблука. Так, додаємо і ставимо до
Вибачте, що сьорбаю, але це надзвичайно смачно. Тепер відправляємо до духовки Франки Крістал. Ставимо температуру 180 градусів на 30 хвилин. Режим конвекція. О, привітики, ти вже все приготувало. Клас. Просто подивіться, у мене немає слів. Це саме така шарлотка, яка була в дитинстві, але єдине, що я не використовував там ваніль за апельсином. Але це такий, наче, спогад про приємне дитинство. Зараз лишилося найприємне – з'їсти дівчину. Але завдяки французькій рубашці, бачите, нічого не прилипло, не пристало, і як на мене це прекрасно. Па-бам! Па-бам! Максимально простий, максимально ароматний і максимально крутий пиріг готовий. Тому я, як завжди, вас закликаю, готуйте, не бійтеся і насолоджуйтеся смаком, а я зараз тихенечко надріжу шматочок і буду мовчки насолоджуватися. Як сказала одна з моїх підписниць, Женя, в тебе, мабуть, невроз? Можливо. Але це я просто передаю привіт. Знаєте, я читаю коментарі і відповідаю на них. Можливо, в мене й невроз, але подивіться від цієї структури. Хіба у вас немає неврозу? До зустрічі.